Наша основна задача – довести людину живою. Це саме головне в любій війні. Ще ні одного 200-го в мене не було в машині. Нога, он, глянь. Скільки часу в нас до госпіталю? Правила на полі бою – виживи і слухай те, що я кажу. Оборону держим! Помоги, блин! Досматривай! Я був готовий йти. Тому що в 14-му я був готовий, але не повністю. А на даному етапі свого життя я повністю готовий піти. Я тут. Чим можемо, так і допомагаємо. Я військовослужбовець, можна сказати, без опиту воєнної служби. Але, тим не мені, я лікар. І знаю, що тут треба буде моя допомога. Так як я командир підрозділу, я відповідаю за 20 людей. Всі 20 чоловік прийшли на військову службу разом зі мною. Це вчинок. Не залишилися вдома, вони навчилися тактичній медицині. Всі прийшли оттуда і роблять те, що написав ще 6 тисяч років назад Гіппократ. Спасай, не навреди. Хлопці, беріть, помагайте. Давай. Раз, два, три. Середній, лежачий. Осколковий на виліт, нижче коліна, як мене прийняли прийом. Ми зараз поставимо жгут, все буде добре. У нас завжди медичний пункт працює, грубо говоря, круглосуточно. І в нас там є черговий. От єдине правило для нього, яке я розробив, це черговий має знати все. Хто, де, коли, з чим, коли підходив, що йому кололи чи не кололи, що йому треба, що йому не треба. А всі остальні правила на полі бою виживи і слухай те, що я кажу. А ще одне правило, те, що в мене не солдат Пупкін там якийсь, а в мене всі Микола Борисович, Іван Іванович, Микола Дмитрович. У мене пішло ще з медицини. Там ніхто нікого не називає по імені. Це медсестра, чи санітарка, чи лікар з 50-літнім опитом, чи перший день прийшов, його завжди називають по імені батька. Це наш медичний пункт, мабуть, серед усіх виділяє точно. Да, Микола Борисович? Держу сектор! Вижу ранений з оружием, помогите! Нога, он, глянь, давай! Акуратно нога. Я бачу. Наша основна задача – довести людину живою. Це саме головне в любій війні. Получиться по максимуму ставити йому ту ж саму кінцівку, якщо це ампутація, наприклад, якась. Будемо старатися. Якщо не вийде, ну, саме головне, що він буде живий. Мами, сестри, жінки, дочки не будуть ховати. Я не знаю, які слова повинні бути мамі сказані, що вибачте, але ваш син сьогодні не повернеться додому. Оце для мене саме тяжче. Зашити людину, витягнути з-під обстрілу, спіти, довести її до лікувального закладу, щоб там надали повномасштабну йому медичну допомогу. Це з усім ми справимося. Скільки часу в нас до госпіталю? 10 хвилин. Добре, ми можемо працювати. Гриша, якого ми ще 5 хвилин, аби нас затримали на блокпосту з паролями, то ми б його не довезли. Ми тоді з людьми добре поговорили, сказали, що не треба нашу машину трогати, коли ми швидко їдемо.
Ще б трохи він був побив кому, йому прийшлось би качати. Ми б качали його прямо в машині. Ну, ми встигли це зробити. І Гриша тоді казав: хлопці, я вас люблю, щоб я коли-небудь на вас сварився. Ну, сварився. Потім в кінці кінців сварився. Де виділи мою ногу? Ми вивозили з поля бою 200-х, але в машині ми кого лежили живого, всіх довозили живих. Отходим! Эвакуация! Отходим! Собрали! Чисто отход! Вивозили і тих, хто питався втікти від того режиму Російської Федерації, переходили через лінію фронту, приходили побиті, поранені. Тим паче ми їх вивозили. Надавали першу медичну допомогу. Під час наступу взяли полоненого. Я питав, кажу, може йому там якусь медичну допомогу. Каже, да, защити, поки ми його ведемо до машини, защитіть його, щоб його хлопці наші не роздерли. Ну, я сам такий, як ті хлопці. Але, тим не менше, він на своїх двох заліз в машину і поїхали до Служби безпеки України. Так, я б їм би допомагав би. Всіми доступними мені способами. По-другому я не маю права казати. Мій клієнт. Цілий і невредимий. Братан, все, лежим. Та яка мрія? Щоб був мир, щоб ми не думали, що завтра ще хтось приїде до нас і буде казати: ні, ви по-русски розговорюєте, ми прийшли вас освобождати. Не треба нас звільняти. Щоб менше хто ліз до нас, в нашу хату з їхніми законами. Бо я вже півроку не бачив ні діточок, ні жінку. Щоб бабуся дождалася мене, щоб я її побачив хоч ще разочок. Бо є можливість, що я приїду, її вже не буде. Щоб мама менше переживала. Як я тут? Мамо, я в шапці. І поїв. Бабусі покажи, що я цілий, здоровий. Бач, яка борода. І діткам моїм, жінкою, цілую, люблю, ждіть, скоро приїду.